Це швейна майстерня в обласному реабілітаційному центрі. На уроці крою та шиття троє учнів. За однією зі швейних машинок – Оксана Калитюк. Я люблю дуже шити і хочу стати там швень. З вихованцями центру займається соціальна педагогиня Наталя Лошнів. Ми виготовляємо такі рушнички кухонні, ось фартушок на кулінарію. Це вони виготовляють для себе. І ось наш Володя зараз наповнює так звану релаксаційну маску, яку ми перед тим викроювали і пошивали. Завжди приємно щось для себе виготовити. Це також збільшує їхню самовпевненість. Так само розвиває дрібну моторику, загальну моторику. В майбутньому вони можуть обрати для себе, наприклад, професію чи закрійника, чи швачки. Василина Ярмаш в реабілітаційному центрі займається 3 роки. Дівчина розповіла, чому зацікавилася швейною справою. Мені цікаво подобається шити лише їхніх друзів. Директорка обласного реабілітаційного центру Наталія Турецька каже, наразі у майстерні займаються 12 дітей. По завершенні навчання вони можуть працювати помічниками майстрів швейної справи. Це можливість відчувати себе в цьому суспільстві корисним, це можливість відчувати себе в цьому суспільстві самозрадним. І це ще також елемент, який дає можливість батькам тих дітей чути, що ті діти зможуть собі заробити копійку. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.